Напередодні традиційного свята Дня медика у Мукачеві нагородили та привітали лікарів за віддану та нелегку працю. Цей такий святковий день хочеться привітати перш за все всіх медичних працівників з таким чудовим святом, побажати їм здоров'я, наснаги, терпіння, ну і в дальшому покращувати ситуацію, яка тепер склалася з приводу коронавірусу. Звісно, я пропрацював на цій пості, працюю лікарем на протязі 40 років. Та ситуація, яка виникла прошлого року і тепер дуже ускладнила роботу, але ми, щастю, вийшли з цієї ситуації, залишилися живі, непошкоджені, ну і ті задачі, які перед нами ставилися, ми їх виконали. День медичного працівника святкують його не тільки лікарі та медсестри, але й усі ті, без чиєї допомоги не обійшлася б медична галузь, хто має відношення до порятунку людських життів. Всю медичну спільноту, в якій я працюю вже більше 30 років, вітаю з нашим професійним святом. Бажаю бути здоровими, мати велике терпіння, не опускати руки, бо на нас вся надія за збереження сьогодні нації. Медики кажуть, пандемія неабияк змінила життя, зокрема, і вплинула на їхню роботу. Робимо все для того, щоб стримувати захворюваність, стримувати важкі випадки, правильно, якісно діагностувати, лікувати і найменшу кількість давати на лікування на другий, на третій рівень. Медики впоралися району і працюють чисто професійно і якісно, чітко відпрацьовують відповідні накази Міністерства охорони здоров'я України і надають якісну медичну допомогу. Лікарів відзначили грамотами, подяками та подарунками, назвали їх справжніми героями сьогодення. Привітати справжніх героїв, справжніх ангелів, охоронців, які спасли, якщо герой – це коли ти спас одне життя, які спасли десятки, сотні життів, це наших лікарів. Лікарів, медиків, медичних працівників не тільки старого Мукачівського району, а взагалі об'єднаного Мукачівського району. Були присутні медики Воловецького району. Важко переоцінити той вклад, ту душу, ту щирість, яку вкладають лікарі. І хотілося б, щоб робити їм таке свято кожен день і дійсно віддячувати, тому що їхня робота – це життя, здоров'я окремої людини і всієї нації в цілому. Медики – це професіонали, які стоять на сторожі нашого здоров'я і заслуговують на щоденну повагу.